цьому завданні необхідно знайти такі значення B, цілі значення B, для яких x1 і x2, тобто розв'язки даного рівняння, будуть натуральними числами. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, скористаємося теоремою Вієта. За теоремою Вієта, добуток коренів рівняння квадратного x1 помножити на x2 дорівнює коефіцієнту c, а їх сума x1 додати x2 дорівнює мінус коефіцієнту b. Тепер підставимо замість коефіцієнтів c та мінус b значення, які ми маємо в умові. Добуток коренів даного рівняння, тобто коефіцієнт c в нас дорівнює числу 3. Сума коренів x1 додати x2 повинна дорівнювати мінус b. Оскільки b в нашому рівнянні – це мінус b, то сума коренів даного рівняння дорівнює мінус мінус b, тобто вона дорівнює b. Тепер нам необхідно знайти, для яких натуральних значень x1, x2 виконуються перша умова, тобто їх добуток дорівнює 3, а потім нам необхідно, підставивши в друге рівняння отримані натуральні значення x1 та x2, знайти b. Для того, щоб з першого рівняння знайти натуральні значення x1 та x2, нам необхідно для початку знайти всі натуральні дільники числа 3. Натуральними дільниками числа 3 є тільки числа 1 та 3, оскільки ці обидва числа є натуральними, і в добутку вони дають число 3. Таким чином, x1 та x2 дорівнює числам або 1, або 3. Тому ми записуємо, що x1 дорівнює числу 1, x2 дорівнює числу 3, або навпаки, x1 дорівнює числу 3, а x2 дорівнює числу 1. Це не система, але великої ролі це грати не буде. Тож ми отримали значення x1 та x2. Тепер знайдені значення x1 та x2 підставимо в дане рівняння, щоб знайти змінну b. x1 та x2 в нас це числа 1 та 3, тож їх сума дорівнюється числу 4. Таким чином записуємо, що змінна b в нас дорівнює числу 4. Таким чином, підставивши замість змінної b в дане рівняння число 4, розв'язки даного рівняння будуть натуральними числами. Завдання вирішено.